Яскрава будівля обшита сайдингом 5 кольорів. Це школа майбутнього для кращих похорузьких учнів і найталановитіших педагогів. Настільки дорогих ремонтів у місті не робили ніколи. Вартість проєкту – понад 50 мільйонів гривень. За ці гроші тут замінять геть усе. Перше питання, яке хочеться з'ясувати – хто обирав кольорову гаму для зовнішніх стін? Цвітову гаму хто вибирав з відділки снаружи? Цвітову гаму – архітектура. С мэром и директором школы мы решили. Ну, то есть все сделано так, как и планировалось по проекту, да? Все... Ну, были изменения, небольшие были, потому что ну, мнения разные, людей много, мнения разные. Ну, пришли к соглашению и сделали так, как всех устраивает. Підбором кольорів злегка здивований міський голова, хоча й занадто шокуючою таку гаму не вважає. Нам он не совсем понравился. Исходя из того материала, который был заложен в проекте, его подкорректировали. Там добавили более яркие цвета, сделали его немного, скажем, веселее. Но опять же, в рамках того финансирования, которое и тех материалов, которые были заложены в проекте. То есть то, что можно было изменить, мы подкорректировали. Ну, конечно, результат вас устраивает, нравится. Ну, как вам нравится? Как, что значит нравится? То есть, если делать изначально, то есть, ну, неплохо, но, конечно, можно лучше. Згідно з офіційною інформацією, на будівництві задіяно близько 100 чоловік. У кожного свій фронт діяльності. Всі кажуть, не дивлячись на те, що їх багато, один одному не заважають. На другому поверсі працюють 3 плиточники, обліцувальники. Один ряд плитки вони кладуть одночасно. На ваш взгляд, эта плитка, ну, она не будет скользкой вот, от влаги, если мокрая обувь? Да, нет. Думаете, нормально покрытие, да? Ну и вообще, вот она насколько долговечна, все-таки выдержать такой поток детей каждодневно? Я скажу, это производитель. Ці хлопці з Бахмута. Трохи далі, в іншому крилі, 3 майстрині з Краматорська шпаклюють стіни. За 30 з гаком років роботи разом вони стали кращими подругами. Тому і стіна, над якою вони працюють, покрита штукатуркою однієї товщини. Як стверджують керівники робіт, тут, у майбутній опорній школі, задіяні найкращі спеціалісти. Тому і представлена вся область. Зустріли ми на будівництві і покравчан. Іван укладає плитку в туалеті, а Микола робить стяжку в їдальні. До слова, робота проводиться в обідній залі, а сам харчоблок ще працює. 2 кухарі щодня готують обіди для 1 класу, який зараз навчається в будівлі професійного ліцею. Годують і будівельників. Скажіть, скільки чоловік в день кормите? Строители? Да. 5 человек. 5 человек всего лишь? А остальные как питаются? С тормозками своими ходят. А это платно, да? Ну как, они питаются платно, конечно. И сколько их обед стоит в среднем? Ну, смотря кто что берет, 20, 25, 30. Частина працівників знімає житло в Покровську, оренду оплачують спільно з компанією, яка їх найняла, але багато хто живе безпосередньо на об'єкті. Прям здесь живете? Прямо в школі живете? Так ви почти всі так тут живете? Ні, ну у нас в комнаті 6 чоловік. Перебої з постачанням матеріалів тут майже не буває. Обсяги робіт великі, поставки постійні. Матеріали, з якими працюють будівельники, дорогі. Роботи виконуються поетапно. Всі класи вже зроблені, як то кажуть, на чорнову. Залишилося тільки вставити плитку підвісних стель, постелити лінолеум, пофарбувати стіни. Поки немає жодного приміщення, яке було повністю закінчене. Але головний інженер переконує – все згідно плану. Мы стремимся сейчас уйти от пыли на этажах, от грязи, от пыли строительной, и тогда делать чистую отделку, потому что смысла нет ее делать. Ее моментом превратят в грязное помещение. Будівельного сміття в школі дуже багато, тому кілька разів на тиждень їх вантажівками вивозять. Для виконання робіт, що не вимагають високої кваліфікації, запрошують підсобників. Їх кількісний і якісний склад може змінюватися. Представники основних спеціальностей тут практично в повному складі з першого дня виконання робіт. Вони розуміють, куди вони приходять і що ми від них требуємо. Якщо людина не в стані це зробити, він уходить, звісно. Якщо в стані людина робити, він і працює. Требування жорсткі. Проєкт, складений представником обласної архітектури, нам не показали. Перепланувань в будівлі практично не було. Найбільші зміни відбулися там, де були туалети. Зараз на кожному поверсі є не тільки окремі кімнати для хлопчиків, дівчаток і викладачів. Відведені місця і для туалетів, для людей з особливими потребами. В актовій залі буде інша за формою сцена. Ну і в деяких класах, де викладання хімії та фізики, прибрали препараторські. Здесь стена так и осталась, да? Так стена, она была. Стенка осталась, а вход с той стороны заложили. Ну, то есть больших перепланировок все-таки не было? Не было больших.
Кожен, з ким ми поспілкувалися, говорив про те, що темпи робіт дуже високі, але вони не впливають на якість. А ще всі впевнені, чи майже впевнені, що вкладуться в термін. І 31 травня останній дзвінок для випускників 2017 року відбудеться в стінах рідної «Альма-Матер».